Змістовні розмови про візуальну культуру у воєнний час. Ви слухаєте подкаст «Несвідоме мистецтво». З вами я, Олеся Геращенко. Мої гості говоритимуть про мистецтво під час війни та як виглядатиме тканина нашої культури після перемоги. Отже, з вами подкаст «Несвідоме мистецтво», і в мене сьогодні чудова гостя Світлана Таратуліна, письменниця, директорка з комунікації видавництва «Віват». Вітаю, Світланко. Вітаю. У мене до тебе одразу питання. Як змінилася сфера мистецтва після повномасштабного російського вторгнення? Ти знаєш, я можу говорити про книжки, про літературу. Це більшою мірою інерційне мистецтво. Коли реакцію в прозі ми ще чекаємо на таку реакцію, яку ми зможемо вже оцінити, якось подивитися, перефокусувати. Звичайно, зреагувала найперше поезія, і тут ми поезія, музика, ну тобто поезія, яка стала піснями, це те, що активно зараз побутує в нашому просторі культурному, те, що ми споживаємо, це така живий нерв, жива швидка реакція. Але змінилось, як ми всі змінились. Війна вплинула на всіх нас повномасштабно. Але, направду, мені здається, стосовно літератури, ми це будемо спостерігати трошки пізніше, коли вже книжки вийдуть, а книжки готуються доволі довго, а в наших теперішніх умовах це ще довше. І я думаю, що вже перші такі більш ґрунтовні рефлексії ми побачимо навесні цього року, коли ми будемо згадувати рік від початку повномасштабного вторгнення. І вже будуть тексти, з якими ми зможемо працювати і зможемо оцінити, як люди переживали цей рік. Наразі те, що я бачу, те, що я можу так якось оцінити, це вже корпус щоденників або щоденникових записів. Готується чудовий проект від Читомо, де вони збирають щоденники, написані в цей період. Це як щоденники, написані там професійними письменниками, так і просто людьми, які проживали цей момент, цей час. В нашому видавництві готується щоденники 12-річної харків'янки Єви Скалецької. І це теж такий феномен цього періоду, коли дівчинка з Харкова, рятуючись від бомб, від російського вторгнення, втекла в Британію і там поділилась тим, що вона писала весь цей період, весну записувала свої переживання. І це оцінили британські видавці. І ось буквально на Франкфурті був презентований англійський варіант, англомовний варіант цієї книги. І у нас, в нашому видавництві, це вийде в українському перекладі. Це теж, мені здається, дуже, дуже для нас важливо. І от на цьому ґрунті цих перших рефлексій в віршах, в поезії, в щоденниках обов'язково виросте прозової літератури, більших текстів, які ми будемо проживати і створювати ще наступне десятиліття, як мінімум. А кого б ти з поетів відзначила, які творять на сьогодні і резонують в тобі? Ой, ну знаєш, у нас є флагман, це Сергій Жадан, який не тільки поет, але й громадський діяч, який проживає активно цей час, перебуваючи більшою мірою у Харкові. Він активно говорить про Україну у світі. Це дуже важливо, надзвичайно важливо. Мені дуже подобається те, як поетично відрефлексовує війну Артем Поліжака, незважаючи на те, що він знаходиться в окопах і бачить це все не просто з мережі, а вживу бачить ці кулі ворога. Він все рівно продовжує творити. І водночас це якісь ліричні і, можливо, драматичні речі наших поетес, які
от волею долі були змушені виїхати з України і теж переживають цей страшний досвід вимушеної міграції. Знову ж таки, Лесі, це, мені здається, ми ще маємо побачити ці тексти на папері. Ага. Наприклад, я у Києві нещодавно, там, здається, місяць тому, була творча зустріч з Катериною Калитко, і ось в її нову поетичну збірку, яка, власне, мені здається, зараз навіть висунута і вже в короткому списку Шевченківської премії, увійшли в цю збірку і її останні якісь актуальні тексти, які вже звертаються до теми війни, і там є як якісь такі маніфестивні речі, і вона сама про це говорить, так і дуже, дуже ліричні, тонкі такі парафрази, коли ти вже розумієш, що просто голосно і так майданно недостатньо, вже хочеться глибше, вже час якісь там трошки якісь рани затягуються, хоч це майже нереально, і вже хочеться на цьому ґрунті віддумувати, трошки відсторонено оцінювати свої враження, свій перший біль від цих подій. Вони водночас, знаєш, загоюються і ятряться. Тут складно відсторонитись, я розумію, про що ти. Так, безперечно, це лише якась така фіксація миті, коли ти, ну мені так здається, це моє внутрішнє переживання, коли один день ти наче на підйомі і відчуваєш, що все складеться як найкраще, і треба будувати, і робити свій внесок в майбутню перемогу, а наступний день або навіть наступну годину тобі прилітає якась трагічна звістка про чиюсь загибель, чи просто чиїсь дуже печальні рефлексії стосовно цього, всіх цих подій. І все ввалюється, ти розумієш, що ні, і чому так, і чому це сталося з нами, зі мною, і з моєю країною. І ми постійно переживаємо це, ми перебуваємо в цьому вирі цих емоцій, коли, мабуть, це унікальний досвід, який переживає зараз кожен українець, і вся Україна, і кожен митець просто набагато, мабуть, активніше на це реагує, емоційніше. Тому так, це є лише, мабуть, якийсь такий зріз емоцій, моменту. А знову ж таки, про якусь ґрунтовнішу рефлексію можна вже буде, мабуть, говорити трошки пізніше, з якимись роками. Я в це вірю. З одного боку, як кажуть критики, одна з моїх любимих критикинь Тетяна Трофименко, що війну треба писати ось зараз і тепер, коли ти це відчуваєш і переживаєш. І, мабуть, з цим справляється якраз поезія щоденники. А з іншого боку, як все, воно вимагає якоїсь дистанції і в часі, і там, і в просторі, і власні якісь історії. Я думаю про те, що зараз писати поезію, напевно, є ще й терапевтичним якимось чином, процесом, бо допомагає каналізувати весь той сум і біль. Але зачепившись за полежаку, хотіла спитати, яка роль гумору у тому, щоб врятуватися наразі, так, зберегти якийсь сенс життя і рухатися далі. Наскільки важлива, чи є гумористична поезія або драматургія? Я знаю, що це теж оперативний жанр літератури. Мені згадуються якраз перші дні повномасштабного вторгнення. Навіть, не перші дні, а вже десь, можливо, другий, третій, четвертий місяць, коли ми наче трошки, наскільки це можливо, звикнули до цієї ситуації. І почали рефлектувати дуже по-різному. І дуже велику і важливу роль в цьому зіграв гумор, безперечно. І він прям так проростав. Ну, ти пам'ятаєш, я думаю, теж дуже, дуже добре всі ці мемчики, які відразу сипанули в мережу. Знову ж таки, в нашому видавництві вийшла книга «Відбій повітряної тривоги», де ми попросили малюнки Олександра Грехова, і ти пам'ятаєш, оці всі там шавка, яка не здалася, не впала, півник, який не розбився, а інші якісь там злий котик, якого вдалося врятувати. Оці всі речі, які... Я чула, що про цих героїв вже є казка. Є казка Олександра Мехеда, чудова казка, така вийшла в ВСЛ.
це теж те, що безперечно це підтримувало нашу якусь силу духу, і мені здається, це є якось невід'ємною характеристикою нашої культури і нашої якоїсь ментальності, якщо можна так казати. Ми вміємо сміятися з небезпек, і це дуже важливо, тому що якісь трагедійна мінорна нота, ну, вона явно не надихає, і йдеться незвичайно, йдеться не в якусь таку райдужну пропаганду, а-ля, яка нас там спрямовує, як це було там в Другу світову, не зрозуміло з чим іти і вмирати, не зрозуміло за що. Тут радше йдеться про таке колективне переживання ось цих травм, коли ми готові і посміятися і над собою, у тому числі, і передусім над ворогом, який жодним чином, якого жодним чином не можна демонізувати, а навпаки переносити... Дає нам купу привідів для того, щоб сміятися. Так, абсолютно. Щоб вона не розказувала там інша сторона, ми бачимо реальність, і ми, і найголовніше, це оця ознака такого життя і живого сприйняття, і живучості мистецтва, що ми можемо на це реагувати з гумором і з іронією, і тому що не дивно, що наші якісь такі і політичні або військові аналітики, яких ми любимо дивитися як заспокійливо, вони теж до всього підходять, до будь-якої такої інформації підходять з цим от легким українським гумором, за який нас знають у світі, і за який в тому числі нас знає наш ворог, і для нього це дивина, і для нього це така якась, мені здається, і небезпека в тому числі. Вони не розуміють, як з цим працювати, з тим, як ми вміємо жартувати навіть на найтрагічнішим, здавалося. Слухай, в мене таке, надзвичайно офтопік питання, і при тому дуже особисте. Мене зараз син читає і слухає українські аудіокнижки, і він хоче щось смішного, якийсь гумор український. Він каже, Остап Вишня, Глазовий, він Мину Мазайло прослухав. Що ти ще можеш порадити? Так, оце ти... Підлітку або дорослому, тому що так гумор є частиною нашої, я б сказала, тотемної якості, так, ідентичності. І при цьому наша класична література має дуже мало випадків, як на мене, гумористичної прози. Я би не сказала, що цих випадків аж так мало. Я би сказала, що це радше акценти, які закладені в нашій шкільній програмі, і через цю призму ми сприймаємо, в принципі, класичну літературу. Тому що... Пошир нашу свідомість, будь ласка. Тому що коли в мережі я обговорювала зі своїми френдами навіть київські тексти, ті тексти прозові, які стосуються Києва, українського Києва, то ми згадали напрочуд багато текстів, в яких є оці такий вітеїстичний погляд на реальність. Той самий Нічий Левицький, в якого є старосвітські батюшки і матушки. І це, мені здається, такий дуже сатиричний. Ми отримали надзвичайне задоволення від прочтіння «Хмар». Нічого Левицького, це, знаєш, русофобія достатня. Ось. Це було надзвичайно цікаво. Один з варіантів. Другий, і терапевтично також, так. Так, що мене надзвичайно якось навіть трошки здивувало, тому що я сама з такого, прям дуже сильно зрусифікованого Криму, і для мене дитяча україномовна література була якось екзотикою, і я про неї дізнавалася вже в дорослому віці, і тому мене дуже приємно здивувало, коли покоління моїх однолітків, як один з найкращих київських текстів, згадували саме Нестайка і його тексти, його романи. Теодор з Васюківки, це ж теж неймовірно такий життєрадісний і сповнений гумором текст, незважаючи на якісь реалії, обставини того часу, про який ми зараз уже не дуже там з радістю згадуємо.
Це безперечно і іконотопська відьма, скажімо так, я думаю, що там теж є прикольні речі, це так ближче до шкільної програми. Якщо говорити про сучасність, то це теж у нас зараз є великий запит на таку вітеїстичну літературу сучасну. Так, ми всі виросли в цій шкільній традиції, коли ми звикли думати, що класична українська література – це про страждання, про біль, про трагічні історії з історії України. І зараз запит величезний, мені здається, тому такі тексти, наприклад, як, не знаю, «Спитайте Мічку» Євгенії Кузнєцової, вони користуються величезним попитом, тому що це легка оповідь про хороше, направду. І таких оповідей чимало. І от ти мене заскочила трошки підліткову літературу, тому що, направду, я тут не зовсім фахівець, у мене самої дитячого віку, і я можу там десь говорити про якусь дитячу. Ось, і я не зовсім споживаю. Але я хочу сказати, що для підлітків зараз теж дуже багато авторів творять, і творять у жанрі, і що теж мене неймовірно тішить, є вже сформувалось покоління підлітків, старших підлітків, людям, яким зараз там 17-18 років, які починали читати вже лише українською, умовно кажучи, навіть якісь жанрові речі вони починали, ну, скажімо, там Гаррі Поттер, але далі вони починали читати українських авторів, і для них оця тяглість жанру, яка для мого покоління була з обов'язковим включенням або російськомовних перекладів, або російських авторів, ось для них цього вже немає. Це така пряма лінія від якихось дуже класних українських перекладів, дуже класних, там, ну, переважно, мабуть, англомовних текстів до наших українських авторів, які вже теж абсолютно на рівні. І знаєш, чим мене це тішить і чим мені це подобається, вони вже знаходяться поза оцим таким російсько-радянським контекстом і не відчувають впливу цієї культури, якою великою мірою цей вплив зазнали ми, наше покоління. А чи ти можеш навести якийсь приклад того, що гумор от в літературі відбивається у якомусь персонажі, який має типову українську таку вдачу ставитися з гумором до прикростей і таке інше? Мені здається, що так, от якщо аналізувати, навіть почнемо з джерел, з українського фольклору, то в фольклорі, та нашому, в всіх казках, навіть там легендарних, героїчних, чи просто якихось побутових, там же ж немає прямо ж такої трагедії, там є погляд на життя дуже життєствердний, і коли з усіх прикрощів і з усіх якихось негараздів ми здатні знайти вихід, і тому, продовжуючи традицію недаремно, наприклад, хоч і трошки горорні повісті того ж самого Гоголя про диканьку, так вони теж сповнені цього відблиску цього гумору, цього вітеїстичного погляду на життя, який, за моїм переконанням, прям дуже притаманний нашій культурі. І якщо йти далі, якщо згадувати про війну, от мені десь і в ці дні хотілося проводити якісь паралелі з попередньою великою війною, з Другою світовою. Я думала про якісь тексти з художньої літератури, які б можна було б переглянути і подивитися, як тоді люди переживали цю ситуацію, як тоді вони знаходили для себе розраду, за що чіплялися. І я згадувала про «Пароносці» Олеся Гончара і згадувала Хомуха Єцького, який є одним з центральних персонажів цього тексту. І для мене це такий приклад цього невмирущого українського гумору, коли навіть під кулями, коли ти йдеш не зовсім зрозумілою місією, але ні, направду, здатен виправдати, знайти для себе точку опори, коли ти розумієш, що ти
борешся за праве діло, коли ти йдеш зі своїми товаришами, коли ти знаєш, що маєш їх підтримати, і коли ти просто фонтануєш цією життєствердністю, то поруч з цим все решта, воно якось так стає вже менш значущим, менш трагедійним. І мені видається, що якщо згадати навіть прозу наших авторів військових, то там теж дуже багато такого іронічного, гумористичного, тому що війна, вона сповнена якимось пафосом для тих, хто її впритул не бачить, мені здається. Mm-hmm. І так само згадуючи, якось для себе намагаючись знайти точки опори в історії, я згадувала в тому числі і Першу світову, і тут так само Київ був таким прикордонним містом, і певний час у нас, як інтернований, жив Гашек, він жив під Києвом, і для мене стало якось таку трошки несподіванкою, що свій текст про Швейка він писав таки у нас, редагуючи тоді чеську газету і п'ючи пиво в київських пивницях. От така була нормальна життя в інтернованих. Він писав цей текст, і він теж був сповнений до гумору, і знаєш, для мене, знову повертаючись до Києва, я не можу від цього якось так відійти. Сам Київ, він диктує доволі, і Україна, таке, мені здається, або мені так хочеться, щоб так було, доволі радісне сприйняття життя. Ну, хай не радісне, але точно життєствердне. Це коли ти розумієш, що життя на цих територіях, воно не виникло випадково, і воно точно так само не може кудись зникнути. Ми тут якби назавжди, хто би якось не хотів по-іншому. А як ці події, які сталися з нами в цьому році, вплинули на тебе особисто? Ну, знаєш, я мала, в мене мав вийти роман, другий мій роман про Крим. Це така постапокаліптична історія, де я дуже хотіла, ну, для мене все, що сталося з Кримом, з моїм рідним Кримом, з якого я, все, що сталося в 2014 році, було, ну, сповнено трагедії, якихось відкритих питань. Я дуже довго думала, що це був такий, ну, мабуть, вибір людей, які живуть в Криму. Це зараз, уже з початком повномасштабного вторгнення, з усіма цими жахіттями, які відкриваються в містах після окупації, я розумію, що, ну, вибор – це дуже таке широко розтяжиме слово, і воно його не пристосуєш до цієї ситуації, направду. Не буває вибору в окупації. Але, тим не менше, я написала цей роман доволі довго, з 16-го року, з намаганням для себе дати відповіді на ці питання, що ж сталося, чому Крим пішов таким шляхом. І я так само шукала якісь відповіді у минулому. Я дуже хотіла розібратися з історією Криму, яку я, направду, ніколи не вчила, незважаючи на те, що я виросла і вивчилась в Криму. І ось цей роман мав вийти у Віваті в... Ну, ми так дуже хотіли, щоб це були кримські дати. Ну, ми всі знаємо, або я нагадаю, що кримськими, умовно, датами ми називаємо якраз от з 21 лютого, з початку анексії Криму, там через псевдореферендум 14 березня до 18 травня, трагічної дати дня депортації кримських татар. І ми так собі думали, що десь в цей період роман вийде, я якось дуже його так напружено доредаговувала взимку, ну, от вже рік тому, взимку 2021-го, і пам'ятаю січень 2022-го, коли всі були в напруженні, в очікуванні вторгнення, я так якось піднімала очі від рукописа і сміялася, мені здавалося, що це, ну, абсурд. У мене тут відбуваються події в постапокаліптичному Криму, і це все, ну, якби не билося з живою реальністю, яка війна, та, яке повномасштабне вторгнення. Це взагалі, хіба є ще в цьому світі люди здатні думати, що це варіант, що це якесь рішення чомусь. І я чітко пам'ятаю, 24 лютого я так само редагувала
Це вже було якісь, ну, тобто я не встигала, я вже розуміла, що на якийсь оці початок цих кримських дат я не встигну, але хоча б там під травень. І я редагувала, я пам'ятаю, ну, стрічка новин все рівно відкрита, і я пам'ятаю, там, четверта ранку, і новина, що буде звернення до нації президента ворожої країни, і я вже тоді так починаю боятися. І я таки це я його не слухала все, мене просто не було якось, ну, мене одразу схопила реальна панічна атака. Але я таки послухала піввухом, і тільки він завершив, і це були перші удари по Борисполю. Йому трошки на півдні від Києва, але тим не менш, ну, це особливо перші удари, вони чуються дуже добре, запам'ятовуються на все життя. Вона так гупнула. І я пам'ятаю, що я побігла до чоловіка і кажу, що ось, що таке почалося. І тоді ми теж, мабуть, десь в цей же день він нас вивіз на Західну Україну, де ми от кілька місяців намагалися якось пристосуватися до цієї реальності, не зважаючи ні на що. Мені таки вдалося це все доредагувати, хоча з великими паузами, тому що я думаю, що всі в Україні, ну, березень так точно, ми всі збирали себе докупи, намагалися зрозуміти, хто ми, де ми, взагалі, чи можливо хоч якесь життя в цих нових умовах. Але от знову ж таки цей вітаїзм, цей бажання жити, бажання вижити попри все, воно в кожному з нас сидить. Це те, що, мені здається, воно вирощене поколіннями до нас, тими, хто ніколи не здавався. І я таки доредагувала, здала, зрештою, цей текст. Тут дуже питання, що у нас уповільнились трошки процеси там поліграфічні і так далі, але я дуже сподіваюся, що на початку нового року роман таки вийде. І ти знаєш, це от уже ця остання. Скажи, будь ласка, я тебе вітаю і чекаю на твій роман. Скажи, будь ласка, чи ж ти внесла якісь зміни в текст після повномасштабного вторгнення? Не? Хотіла про це сказати, що оскільки це вже було таке фінальне редагування, тобто там вже була банальна якась вичитка після редактора, щось таке, це не були великі правки, але тим не менш, навіть на цій стадії я таки внесла правки, я змінила фінал. Він трошки зазвучав по-іншому, ніж це планувалося на початку. Тому я думаю, що він став і фінал, і роман став теж набагато життєстверднішим, незважаючи на те, що це постапокаліптика. І, безперечно, вже всі якісь ще тексти мені вдавалось писати за цей період, вони теж на собі, мабуть, от те, що ти казалася, це дуже важливо. Вони, мені здається, в мене, принаймні, сповнені значно більшим якимось оптимізмом і вірою у майбутнє, ніж це було до повномасштабного вторгнення. Це така якась, не знаю, від зворотнього, коли ти хочеш там вірити попри все. На мене ще велике враження вплинуло те, що ми були в Карпатах з дитиною, і ці місяці, що ми там прожили, ми об'їздили весь цей регіон. І для мене це теж було таке, ну, відкриття, це одна з теж таких улюблених для мене місцин в Україні, але тим не менш, мабуть, коли ти просто турист, колись там приїжджаєш в гори, у тебе немає такої змоги оглянути якісь не зовсім не топові туристичні місця. Про що я кажу? Ми об'їздили музеї національно-визвольної боротьби, ми об'їздили якісь Криївки, які були доступні. І це був, ну, це був інший досвід, я зрозуміла оцю силу опору, і це було так співзвучно, ну, умовно кажучи, ми приїхали в Надвірну, в музей, і там музей був розміщений на місці колишньої, ну, якось там управління, не знаю, радянського, цього КГБ-ського, що як воно там називалося, але в підвалі цього музею була реальна катівня. І це якраз був десь місяць, коли відкрили там Бучу. Це така була якась така неймовірна паралель, коли ти заходиш в приміщення катівні, в ці
камери, і камери от в цьому Надвірнянському музеї, уяви, там, вони звідти пішли, я не знаю, в 53-му чи якомусь році, але ніякі там, не знаю, ремонти не робилися, умовно кажучи, на стінах цієї катівні вибиті імена, дати людей, які там були замордовані, там якийсь 46-й рік, якийсь там 51-й рік, і це і в цей же час ми бачили такі самі написи на півночі Київщини. І ти розумієш, ось воно коло замикається. Як його розімкнути, це коло? Так, це ще одне велике питання, але я до того, що у нас колись був трошки різний досвід, да? Досвід Західної України і досвід, ну, десь, може, Східної України. А тепер цей досвід спільний, і тепер ми чітко розуміємо, і ця пам'ять, родинна пам'ять знущань ворога над нами, вона вже з нами залишиться. Якщо на Західній Україні не виникає питань, чому ми ненавидимо росіян, тому що вони в родинній пам'яті, там в кожній родині є людина, яку замордували за реальну участь супротиві, за підозру, за що завгодно. Але ця пам'ять передається, от там якесь там, і це невелике, це друге, третє покоління, вони це чітко пам'ятають. То тепер ця пам'ять, вона укорінена в поколіннях тих людей, які з центральної, східної України. І це той феномен, який ще теж тільки виросте і теж дасть свої плоди. Як розімкнути, ти маєш на увазі з того боку? Я маю на увазі, що очевидно, що тут історія робить ще один виток, і хотілося б не повторення. Може, щось може зробити культура зараз під час війни або після перемоги. І також я думаю про те, що цей досвід, який ми отримали зараз, все українське, чи він згуртовує нас, чи робить цей негативний досвід нас сильнішими перед викликами, що стоять? Ну, як на мене, по-іншому неможливо. Або ми будемо сильнішими, ми будемо об'єднані, або не будемо. Тут для нас немає якогось поля для дискусій. Ти знаєш, я от буквально теж днями прочитала «Фактор Черчилля» Бориса Джонсона. І мене так прям надихнуло. Ну, по-перше, книжка класно написана, а по-друге, вона теж співзнучна дуже нашим сьогоднішнім реаліям. Тому що, ну, деякі моменти, знову ж таки, як пострадянська дитина з пострадянської школи, яка почасти була на рельсах радянської там методи викладання історії, я багатьох нюансів просто якось для себе не ловила. І, наприклад, як британці в якийсь момент встали на боротьбу з нацистами і, по суті, залишалися довгий час сам на сам з тими нацистами, значно більшою силою, і як вони шукали підтримки у світі, як той самий Черчилль роз'їжджав світом, шукаючи, хто йому допоможе. І це в той час, коли вже лягла Франція, капітулювала, коли більшість Європи була під нацистами, і коли залишався ось такий оплот, який міг або теж здатися, або обрати нейтралітет, або якимось чином, ну, тобто, співпрацювати з нацистами. Але Черчилль і вся велика країна, як носії оцих от цінностей, несумісних з цінностями нацистів, обрали для себе опір через страждання, через випробування, через втрати, але безальтернативний опір, коли ти розумієш, що тут або твоя свобода, збереження твоїх цінностей, або винищення. І немає поля для розгону, для якогось там діалогу з тим, хто, ну, є таким апріорним злом. І тим і те, що, як Джонсон розказує, що, незважаючи на це, ну, тобто, цей вибір Черчилля, він не був легким, що на той час в їх суспільстві теж було чимало, навіть в еліті тих, хто підтримував погляд нацистів, і він якийсь на той момент був привабливим для багатьох. І, ну, вже куди далі ходити, якщо британці, як спадкоємці Великої імперії, відчували себе, ну, такими, ну, не скажу, хай вищими, але носіями якихось таких вищих цінностей. Ну, це нормально для тих, хто
тих, хто є в метромонії, тих, хто несе свою якусь культуру далі на захопленій території, то, мабуть, їм в якийсь момент були б близькі оці всі погляди нацистів, але ні, є інші цінності, які вони вирішили обстоювати. І це гідність, це свобода, це право на якийсь на вибір. І це дуже так, знаєш, мене це дуже надихнуло. Я зрозуміла, що ми тут от з ними набагато ближче, ніж з тими, кого нам нав'язували сторіччями, як там найближчого сусіда якогось там, ну, братів, показую лапки, тому що це не виразиш словами. І це... Тому може те, що вони осмислили цей досвід взагалі і забезпечили нам зараз таку велику підтримку з боку Великої Британії, що вони також відчувають ці паралелі. Мені теж це здається. Ну, з одного боку, це фактор самого Джонсона, і це прям відчувається, прям дуже сильно відчувається, як він захоплюється Черчиллем, і мені здається, що в момент повномасштабного вторгнення він теж відчув на собі вагу відповідальності. І це, знаєш, це приклад от такого нормального постімперського мислення, коли ти відповідальний не тільки за колонії, але й за велику частину цивілізованого світу, в яку ти приніс цю окей, цивілізацію, як ти це вважаєш, але цінності, які ти приніс, ти відповідальний за ці території в ціннісному якомусь контексті. І ти розумієш, що право на власну країну, воно теж таке апріорне, і люди мають захищати свою землю, свою свободу. І це те, чого не розуміє наш ворог, вочевидь, мені здається. І це дві такі, дві протилежні сили, які, ну, знаєш, тут знову ж таки, не згадаєш Тімоті Снайдера, які, ну, вони будуть зіштовхуватися, так цивілізаційно склалося. І ми ось якраз на цих кривавих землях, коли ми або навчимося бути стіною між цивілізованим і нецивілізованим світом, я знову, це умовні такі назви, але хоч якось їх означити. Або ми, ну, будемо постійно там відчувати якийсь підбір завойовника, і це теж неправильно. Це питання нашого виживання. Так, я згодна. Добре, що ця книжка є на Абуці. Зараз зі світлом перебої можна її слухати. І також надихатися і Черчиллем, і поглядом на нього від Бориса Джонсона. Дякую, що ти це зауважила. Повернусь до питання, що би мала робити культура під час війни, на твій погляд. Які зараз формуються культурні коди? І як ти думаєш, буде виглядати тканина нашої культури після перемоги? Є комплексне питання. Культура, передусім, має не тільки вистояти, а й розвиватися, тому що зараз цінність власної культури вона стає очевидною. Я, як представник видавництва, можу сказати, що у нас, наприклад, зокрема, у нас зросла частина продажу української дитячої книжки, і я можу це пояснити тим, що багато російськомовних родин, вони свідомо обирають для своїх дітей вивчення або опанування української і мови, і культури. Зріс частка і попит на історико-політичну, умовно кажучи, літературу, на історичну, прям дуже сильно. Один з наших топів на сьогодні в Віваті – це архіви КГБ, написані Едуардом Андрущенком, молодим істориком. Це такі привідкриті історії про те, як КГБ знущалося з відомих українських діячів. І ми от уже другий тираж зараз будемо здавати. Тому що людям хочеться зрозуміти, звідки беруть ноги оці всі страшні речі, які чинить наш ворог. А знову ж таки, повертаючись до того, я для себе бачу відповіді якраз десь в історії, в минулому. І воно здатно розказати, яким може бути майбутнє. І от якраз питання, задача культури – це теж бачити, аналізувати і вибудовувати це майбутнє для всіх нас. Це
культура передусім має об'єднати нас всередині країни, нас, українців, має нас зарядити і показати нам всі ті ідеали, які ми, за які ми боремося, всі ті цінності. І це теж велика задача культури. І, звичайно, рефлексувати над тим, що ми всі проживаємо, щоб наступні покоління, які нам прийдуть після нас, щоб, читаючи ці книжки, дивлячись на візуальне мистецтво, слухаючи музику, вони намагались зрозуміти цю добу, намагались зрозуміти, чому ми, чому вони такі, які вони є, ким були ми і чому ми так відчайдушно боролись з цим ворогом, не бачачи жодних компромісів. І от тут так само питання минулого, про яке ми говорили. Ми дуже довгий час намагались знайти компроміси, намагались жити поруч і якось, не знаю, комунікувати один з одним. А виявилось, що цього було недостатньо, або це взагалі, можливо, не той шлях, яким варто йти. І, можливо, тут треба обрати щось інше. І це теж велика задача української культури – дати на це відповідь. Чи ми хоч колись зможемо побудувати хоч якийсь діалог, хоч з кимось з того боку? Для мене це велике питання. А от, Світлана, ти кажеш, культура має розвиватися. Я була цього тижня на асамблеї, де виступала наша українська художниця Левтина Кахідзе, і вона сказала наступне. Росіяни крадуть наш час. Тому що, наприклад, ну це можна метафізично осмислювати і абсолютно практично. Замість того, щоб малювати, вона сидить в бомбосховищі. Розумієш, про що я? Тобто це питання розвитку versus питання безпеки і те, що ми дуже обмежені в наших діях і в культурному плані, і абсолютно практичному плані через те, що маємо вторгнення, маємо війну з Росією. Ну, дивись, Вася, а що ми з цим можемо зробити? Це ж... Тоді, коли я кажу, що культура має розвиватися, так, це десь... питання боротьби з хвилями, але ну, однозначно, знову ж таки, у нас немає вибору сісти і зупинитися. Та, у нас менше часу стало очевидно. Так, питання безпеки. Так, питання емоційного стану, тому що не кожен здатен. У мене є купа знайомих, які просто не здатні зараз писати останні місяці, тому що не можуть зосередитися у зв'язку там з ПТСР. Навіть не без... прямої зараз от, безпосередньо загрози. Є ті автори, які втекли від бомб зі своїх помешкань і перебуваючи в відносній безпеці, вони все рівно не можуть повернутися до творчості. Це, звичайно, це велика трагедія, в тому числі нашого покоління, скажімо вже так. Але, тим не менше, я все рівно бачу ті паростки культурні, які проростають, коли ми провели одну з перших живих презентацій якраз у Харкові. Це було ще навесні в бомбосховищі. Це була книжка в перекладі Жадана. І класно. І люди, і читачі, будь-хто це сприйняли як такий акт теж невмирущості. Коли... Або, наприклад, дивись, зараз в Українському домі у Києві відбувається виставка з нагоди дня народження Григорія Савича Сковороди. Сюди ж привезли цей його скульптуру Сковороди, потрощену російськими кулями. І це теж такий символ, з одного боку, невмирущості, а з іншого боку, переосмислення цього моменту. Це теж шлях розвитку, коли, так, можливо, це не той розвиток, якого би ми хотіли ще рік тому. Можливо, у нас у всіх були свої творчі плани, свої задачі, своє уявлення, що ми будемо робити в найближчі роки, але не так сталося, як гадалося. І з цього, ну, якби, залитого цементом війни покриття ми маємо пробиватися. Наші паростки культурні мають рости. І, як на мене, вони будуть сильніші, ніж без цього трагедійного шляху. Тобто ти кажеш про те, що зараз формується нова культура, відтак формується нове суспільство. Який міг би бути цей новий суспільний договір? Яке відношення, наприклад, до російськомовних класиків або
зараз, якщо українці пишуть російською, або пам'ятників культури і так далі. Як підходити до цих питань, на твою думку? Та, безперечно, формується нове уявлення про Україну, про нас всіх, про нашу культуру, навіть про нашу історію. І знаєш, от точно зараз не час оцінювати це якось як типу погане, добре і з якихось таких от категорій. Ні, тут знову ж таки ми опинилися в тих умовах, яких опинилися, і не з власного бажання. І тому це жорсткий час, який не витримує сентиментів. І, вочевидь, уже не витримує довгого діалогу і довгого толерантного розмірковування про те, з якого боку підійти до вирішення якихось ось таких тонких нюансів. Тому тут або ти вчишся дуже швидко, адаптуєшся до цієї жорсткої реальності, або мовчиш. Тому для мене це теж, мабуть, набагато жорсткіше всі ці питання повстали з початком повномасштабного вторгнення. Я, наприклад, я писала про Булгакова, давала коментарі, ще пам'ятаю, в минулому році і в позаминулому. І зараз мені самій було трошки дивно перечитувати, бо в мене просили коментар, знову ж таки, нещодавно, і я і піднялось з архівів те, що я говорила рік тому про, в принципі, про знову ж про те саме, як оцінювати Булгакова, хто він для нас і як далі з ним говорити. І тоді я була набагато поміркованіша щодо цього. Я там якось ще думала, що ну це ж якби мистецтво і культура, і все, і він же ж киянин. І щось таке він для нас тут не для нас, а про нас, про тих, які ми були 100 років тому створив. А тепер вочевидь, всі ці речі, коли ти зважуєш вагу того, що стало, що ми прожили, і вагу оцих авторитетів того часу, не того часу, а якось минулого часу для нас вже, до повномасштабного, до воєнного часу. Ти думаєш, що ні, це не така велика ціна скинути цих ідолів з предісталів і нічому особливо в цьому не втратимо. І тому, наприклад, щодо Булгакова, якщо ще рік тому я думала, що музей, знаєш, там якось прибирати музей, це якось зовсім там, не знаю, варварське, ми вже не такі, то зараз я думаю, що та не варто музей прибирати, його треба переформатувати і зробити, скажімо, музеєм іноземних авторів Києва, які в якийсь момент жили у Києві, а у нас їх багато, і для Булгакова відвести в цьому музеї окремий стендік і поруч стенд поставити того ж самого Гашика або кошик, або польських авторів. Я реально робила таку невеличку розвідку про те, хто з інших авторів там в той самий період жили у Києві, творили, залишили якісь тексти, які стосуються Києва. Чому би ні? Зробити ось так. І не треба робити акцент, великий акцент на усій імперській культурі, направду. Чи знищити її докорінно? Не знаю. Знаєш, тут уже питання теж от цього суспільного договору. Але для мене однозначно у Києві не може бути місце, не знаю, Ватутіну або Щорсу, і навіть того Пушкіна, якого скинули, який був біля транспортного університету, який, направду, був там зведений ще до радянського часу на гроші студентської молоді. Так. З одного боку, прикро, що це просто як уже такий, артефакт культури, але з іншого боку, це все ж таки імперський символ, і, можливо, не варто його переплавляти, а варто десь заховати в якомусь музеї, але якщо його переплавлять, умовно кажучи, то мені сильно шкода не буде. В свій час Сталипіна нормально так переплавили, який був, стояв біля опери, або там, не знаю, Микола Перший, з яким мені особисто не шкода, який стояв напроти університету Червоного корпусу. І з цих пам'ятників доблесні совєти теж повідливали свої пам'ятники, або там якісь промислові станки. І це
Ну, знаєш, от зараз я вже не оцінюю це як якийсь там акт некультурний, або якось так, як би це ще так назвати. Швидше, це теж якийсь такий етап розвитку культури, коли культура має очиститися від для того, щоб зрозуміти себе, знайти себе справжню, вона має очиститися від нав'язаного, від того, що було, чим її було там зафарбовано, забілено за століття імперського гніту. Для мене це так. Але знаєш, як свято місце не буває пустим, щось має стати на це місце натомість. Чи ми маємо цей потенціал? Чи має українська культура, література чим замістити всіх цих ідолів, які зараз втратили для нас значення? Ну, дивись, для мене немає взагалі такого питання. Ну, що значить замістити? Це значить, я визнаю їх вагу більше за кого? За представників української культури? Ні, абсолютно. Ну, давай не будемо переоцінювати мистецьку вагу того самого Булгакова. Це прекрасний білетріст, один з таких гарних зачинателів жанру фантастики в російській імперській літературі. При тому є ж ці самі оцінки російських літературних критиків, які говорять про те, що малоросійська поетика, вона дуже сильно вплинула на Булгакова і виробила ось цей його стиль, за яким ми його любимо. Але тим не менш, на його місце, я не бачу його особливого місця, щоб на його місце мав хтось приходити. Я про те, що у нас є купа наших авторів, про яких ми просто мало знали. От те саме, коли говорити про київських авторів, у нас є десятки, ну, з десяток є точно, по груді всяких пам'ятників Пушкіну в Києві. І при тому, наприклад, у нас немає навіть пам'ятний знак є, немає пам'ятника або музею Григору Тютюннику, який жив на Андріївському узвозі і створив там День суботній повість, яка стосувалася якраз Києва, його часів, його молодості. Той самий Нечуливицький, який там понад 40 років жив у Києві, ходив одними тими самими маршрутами у Києві. Ми маємо його музей у Києві? Ні, не маємо. Тому питання не хто посяде, чи є місце, а питання, коли ми почнемо відшаровувати власну культуру від цього нальоту, і коли ми зможемо видобути, зрозуміти її для себе самі, дізнатися, що у нас класне було, хто і чию традицію ми можемо надалі продовжувати, минаючи оці от якісь імперські граблі. Угу. Ти сказала про те, що ми маємо сформувати нове уявлення про нас. Я думаю, що, наприклад, для європейських країн ми маємо, в принципі, скласти уявлення про нас. Так? Яким би воно ти би хотіла, щоб було? Так, європейці, вони якось про нас мало думали. Вони нас мало помічали. З одного боку, це можливо, і наш якийсь там недогляд. З іншого боку, це і питання Європи, в тому числі, як можна було не помічати величезну країну на сході своїх кордонів, своїх рубежів. Зараз ми всі відчуваємо, ти видавці, і мені здається, автори, ми відчуваємо велику увагу, велику цікавість з Європи до нас. Очі звернуті, вони не розуміють, як ми стоїмо, знаєш, в уявленні європейців ми змагаємося з якимось таким величезним скаженим ведмедям, з яким просто нереально проти якого вистояти. Це теж така доля пропаганди, яку десятиліттями Росрадянська імперія вкладала в вуха Європі, що вони великі, вони неподоланні, що це там друга армія світу, і як якась Україна, незрозуміла територія, яка, скоріше за все, це така якась колишня колонія, або просто колонія, на яку, мабуть, має право ця велика скажена країна. Як же ж вони борються і чому?
І це питання, от воно якось так виникло раптом, незважаючи на те, що у нас уже 8 років війни, а не там 10 місяців. Тому є увага, і ми цей попит маємо задовольняти, безперечно. Я буквально нещодавно говорила з видавцем Андрія Куркова, і він там зараз просто на розрив Курков, його просять писати статті, тому що виявилося, що він чи не єдиний автор, чиї переклади, ну, український автор, чиї переклади знані за кордоном вже якийсь час, і тому його знають, і до нього звертаються, щоб він пояснив феномен оцих от незрозумілих їм українців. Уже заходять якісь переклади набагато активніше. Якщо ще рік тому ми стукали всі в ці двері, намагалися якось переконати європейців, що ми варті перекладів, то тепер вони хочуть, вони шукають ці тексти. Вони дуже хочуть, знаєш, чим я зіштовхнулася. Вони хочуть такий універсальний текст, який пояснить все і зразу в одній книжці. Хто такі українці, чому вони борються з росіянами, чому росіяни так ненавидять українців. Оце все, щоб було пояснено на 100 сторінках і бажано ще там з прикладами з історії сучасності. Такого, вочевидь, не буде і неможливо однією книжкою пояснить українців. Але я завжди дуже раджу читати принаймні ті історичні роботи, які вже є, існують принаймні в англійською мовою, щоб просто... Мені дуже хочеться, щоб європейці зрозуміли, що у нас свій окремішній шлях від наших ворогів. І ми самі його ще тільки починаємо розуміти, свою історичну особливість. Те, як ми прожили століття до росіян і вочевидь, будемо жити століття і дуже безкінечну історію мені би хотілося після них. Тому що це наш особливий шлях. Тому що ми маємо свої культурні, історичні особливості. І мені дуже хочеться, щоб їх зрозуміла Європа. І донести це може передусім культура. Тільки так. Жодні слова політиків вони так не переконають, як класні тексти чи інші види мистецтва, які ми зможемо відкривати для Європи і для інших країн, всіх, хто захоче це побачити, почути. Я згодна з тобою. Дякую за цю рефлексію. А можливо, ти хочеш щось сказати, щоб було б актуально і важливо почути нашим слухачам зараз? Додатково до того, що сказано. Знаєш, мені би дуже хотілося, от мій особливий біль, можливо, моє якесь відкриття про саму себе в цей період. Я зрозуміла, що мені критично важко залишати Україну. І критично важливо переживати цей момент в Україні. При цьому я абсолютно розумію вибор без вибору тисяч і вже мільйонів українців, які були змушені виїхати. Але для мене мій внутрішній біль і бажання в тому, щоб всі українці, незважаючи на те, де вони є зараз, не тільки гортали стрічку новин, бо ми вже всі так до цього приросли, що це просто якась така вже на рівні рефлексів, а щоб вони цікавились так і культурою, тим, що ми зараз всі отак намагаємося транслювати назовні і для самих себе, щоб цікавились тим, які книжки видаються, які події відбуваються, щоб максимально і розказували іншим, зрозуміло розказували іншим. От тільки так, тільки такі. А чому це для тебе так важливо? От знаєш, я переживаю якийсь такий біль втрати величезної кількості українців, які виїхали з України, і от я не знаю, чи вони повернуться. І з одного боку, я розумію, що це величезна перспектива для України. Дуже багато історій різних країн закорінені в і їм дав розвиток наявність великої діаспори. Але з іншого боку, мені дуже хочеться, щоб нові покоління українців відчували гордість і любов до своєї країни, заради якої ми зараз всі переживаємо дуже страшні моменти. Ну, я вбачаю ще додатково до цього.
проблему, вочевидь, яку нам ще доведеться подолати, коли українці, які не мали цей досвід перебування у війні безпосереднього, фізичного, так, повернуться, їх життєвий досвід буде значно різнитися від тих, хто це пережив. Так. І це буде додатково, я думаю, розділювати наше суспільство. І що ми можемо протиставити цьому? Оце то, що ти радиш, безпосереднє залучання до культурних процесів, які відбуваються в Україні, за можливості дивитися там подкасти, YouTube-трансляції, відвідувати віртуальні якісь конференції, заходи для того, щоб мати відчуття того, що відбувається в твоїй країні, попри те, що ти зараз не тут. Правда? Так, дуже важливо, і ми вже проговорюємо. Я не знаю, як, я думаю, що і українці за кордоном, і українці всередині країни, ми абсолютно розуміємо, що це буде велике питання синхронізації досвідів. І це буде важкий діалог, направду, тому що такий діалог розділення досвідів, він завжди травматичний. Але з іншого боку, мені здається, що це можливо. І якраз от культура – це величезний інструмент для того, щоб подолати цю прірву. Тому що той, хто чогось такого безпосередньо не пережив, слава Богу, він зможе, знову ж таки, взяти книжку і відчути досвід іншої людини. Книга – це теж завжди діалог. Це діалог між автором і тим, хто читає. І це такий діалог, який здатен зшивати. І це теж дуже важливо. І я не думаю, що... Ну, тобто, це є все рівно, почасти існує, тому що кожен в травмі, кожен зараз здатен болісно реагувати на іншого, там десь засуджувати чийсь вибір. Але я не думаю, що це стане глобальною проблемою. Направду, повертаюся до того, з чого я почала. Ми зараз, оцей весь досвід травматичний, він нас реально об'єднав. І якісь нюанси цього досвіду, якісь різні тони, це не, я не думаю, що це стане перепоною для такого глобального, єдиного діалогу про те, яке майбутнє ми бачимо для України. Тому що ми всі, де би ми не знаходились, ми все рівно думаємо про одне, якою буде Україна після перемоги. І це найважливіше, що нас має об'єднувати. Це єдине, направду, що нас може об'єднати. Як би ми себе не бачили в цій майбутній Україні, де би ми себе не бачили, але ми всі мріємо про цю майбутню Україну. І тут я би поклала відповідальність на літераторів, або я б сказала, підкреслила їх значущість у цьому процесі фіксування і передачі того досвіду, який ми отримали або не отримали, для того, щоб наша країна була сильнішою. Так, безперечно. Повертаючись до теми твоєї книги, яка її назва, і ще раз скажи, і де її чекати? «Дім солі». Видавництво «Віват». Чекати, я дуже сподіваюся, десь у лютому 2023 року і жодні обставини війни, хіба що перемога, не завадять і не сунуть цих графіків. Я дуже на це сподіваюся. Перемога має пришвидшити ці процеси. Безперечно. Але перемога, знаєш, вона от перемога вибачить все, і всі наші біди, страждання, очікування. Цей великий день, навіть якщо це буде не день, а там розтягнуте у періоді часу, все рівно цей момент, і особливо життя після, про яке ми всі мріємо, от воно багато речей просто змінить, щось зітре, щось назавжди викине з нашого життя. Але дуже класно, що ось такі діалоги, як ми з тобою, вони існують, і це теж проживання моменту, і це теж, от ми зараз, направду, з тобою даємо відповіді на питання, які, мені дуже хочеться сподіватися, виникнуть у тих, хто вже і не буде знати, що таке ця війна, але буде хотіти зрозуміти, чому ми перемогли і як це сталося. І буде шукати ці відповіді, і знайде колись нашу розмову, і теж десь надихнеться і на боротьбу за класну Україну. На розкопках культурної археології
зможуть почути, що ми щиро вірили і наближали нашу перемогу. Так. Я тобі надзвичайно вдячна за таку ґрунтовну розмову, теплу, щиру. Світланко, сил тобі, успіхів Дому Солі. І дякую. Дякую тобі. Дуже, дуже, дуже щиро, дуже хороша розмова.